14 жовтня в Україні – особливе свято. День захисника відзначають з 2014 року на державному рівні. Урочистості пройшли по всій країні, а в столиці мужніх оборонців вітало вище керівництво держави. На плацу перед Маріїнським палацом вишукувалися понад 300 курсантів військового ліцею імені Івана Богуна. Саме цього дня вони прийняли свою першу присягу на вірність народу України. Ми, майбутні захисники української держави, не опускаючи очей перед своїми командирами, вчителями, батьками, усім українським народом, урочисто обіцяємо бути вірним дивізію військових ліцеїстів, держава, честь, відвага. І ніколи не зрадимо. Клянемось. Клянемось! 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 14 жовтня президент Зеленський надав почесні найменування бойовим військовим частинам Національної гвардії та Держприкордонслужби України. Стрічки до бойових прапорів отримали командири підрозділів. Начальник прикордонного загону полковник Антон Квятковський. Державні нагороди отримали і працівники Міністерства внутрішніх справ України. Серед них гвардійці, рятувальники, прикордонники та поліцейські. Я хочу вас від серця, від душі, від нашого народу України, від себе особисто привітати з вашим днем, з великим днем. Сьогодні з головним святом нашої України. Серед тих, хто отримав медаль за військову службу в Україні – гвардієць Євген Пишний. Він – мужній воїн, з перших днів російської агресії став на захист державного суверенітету нашої країни. Гвардієць Пишний виконував бойові завдання на Приазовському напрямку. Були населені пункти Широкине, Водяне, Павлопіль, Мар'їнка, Красногорівка, ну, в основному напрямок Приморський. Найбільш, звичайно, мені запам'ятались бої за Широкине, там була найбільш гаряча фаза. Підполковник Нацгвардії Юрій Рой також отримав медаль. Він та його підрозділ у 2014 році виконував бойове завдання поблизу російсько-українського кордону. Гвардійці неодноразово вступали в бій з ворогом. Загарбники підступно атакували наші сили на Донеччині і взяли в кільце ділянку від Ізваряного до міста Амвросіївка. 23 серпня якраз було, це село Лісічі Амвросіївського району, це на кордоні з Російською Федерацією. Ми розбили колону Безлера 24-го на День Незалежності. Ми попали в засідку також до російських, скажімо так, найманців і російських військових. Леонід Овдіюк – мужній поліцейський батальйону «Луганськ-1». Він День захисника зустрічає на реабілітації. 20 травня під час виконання бойового завдання в районі селища Трьохізбінка Овдіюк підірвався на ворожій міні. Тоді правоохоронці здійснювали патрулювання територій, аби не допустити прохід вглиб ворожих диверсійних груп та контрабандистів. Здійснювали патрулюваннями. Пішли, що я пам'ятаю останнє, скажімо так. Ні, якби я все пам'ятаю, ну, може, щось і не пам'ятаю, це те, що я почув взрив, а я йшов в парі з комбатом. Між нами там розстояння було, ну, 5-7 метрів. Я чую взрив, роблю 3 шага, чую другий взрив і мене кидає. І мене кинуло, навіть перекинуло, сказав би так. І потім в дальнейшому я питався долізти до турнікета, щоб накинути джгут на ногу, ну я не міг просто. Тоді від отриманих ран загинув командир підрозділу, полковник Сергій Губанов. Йому посмертно присвоєно звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка». Леонід Овдіюк про смерть комбата дізнався вже згодом і зараз сльозами на очах пригадує його, адже саме Сергій Губанов привів його до підрозділу. Батько. Він ж мене забрав. Родом Леонід з Рівненщини. Після одруження переїхав до Луганщини. З 2014-го він один з тих міліціонерів, хто не зрадив присязі. Коли ворог засів у його будинку і став обстрілювати наших військових, Леонід Овдіюк віддав наказ знищити свою домівку, яку побудував перед початком антитерористичної операції. Командир, який там, якому я підпорядковував за той час, говорить, ну, типу, я своїх бойців давати не буду.
Або ми стріляємо по твоєму дому, бо в твоєму дому живуть снайпери. Ну, мене хватило, я скажу чесно, на 3 дні. І я думаю, ні, треба щось думати. Я говорю, ну давайте, викуримо їх. І було прийнято рішення навести танчиком і сработати по второму етажу, де вони сиділи. За проявлений героїзм міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков вручив Леоніду Авдіюку почесну нагороду за відвагу в службі. Зараз поліцейський наново вчиться ходити, а після лікування прагне повернутися на Луганщину і надалі виконувати свою роботу. Хочу швидше встати на ноги вже. Не встати, а ходити вже. Вставати я вже встаю помаленьку, на пару хвилин. Хочу встати, вернутися на роботу. У акціях, які проходили з нагоди 14 жовтня в столиці, взяло участь майже 5 тисяч людей. Для забезпечення публічної безпеки залучили майже 1000 правоохоронців. Порушень правопорядку поліцейськими виявлено не було.